Дивіться, колеги, по-перше, я хотів би почати з того, що я вдячний українським журналістам. Тому що саме завдяки українським журналістам тут сьогодні народні депутати від Європейської солідарності. Друге, звинуватити в державній зраді Петра Порошенка, ну, ви знаєте, в мене майже не залишається сумнівів, на яку державу працює пан Зеленський. І це не Україна. А яка держава? Бо звинуватити людину, за керівництво якої було звільнено 2/3 окупованого Донбасу, за керівництво якої на Росію було накладено санкції, за керівництво якої було зірвано всі плани Кремля по створенню Новоросії, в Кремлі відкривають шампанське. Але хотів би вам сказати, що все це тільки частина більш широкого плану, більш широкої картинки, яку впроваджує, і от чому я підозрюю пана Зеленського, він не сам. Це картина, частина більш широкої картини по переслідуванню патріотів України. Маруся Звіробій, Софія Федина, українські генерали, українські патріоти, волонтери, добровольці. Крім цього, слухайте, я думаю, що цей пан, ТСН, проходив тренінги так само, там же, де проходять слуги, які перебувають у всіх ефірах. Вас один, Дмитрий. Таким чином, це також частина другого плану по узурпації влади в державі і по створенню авторитарної держави. Бо вони хочуть переносити вибори парламенту, вони хочуть впроваджувати електронне голосування, вони хочуть повертати мажоритарку і мажоритарні вибори, хоча вони цього не обіцяли. І саме як елемент цього плану тут є переслідування п'ятого президента України. Але ви знаєте, що цікаво? Це є перекладання з хворої голови на здорову. Тому що реальний злочин, на відміну від фейкової підозри, яку вони намагаються оголосити п'ятому президенту, я б її назвав фейкове сміття і фейкова брехня, мабуть. Так от, на відміну від цієї фейкової підозри, реальний злочин коїться саме зараз, коли знищується, я б сказав, майже знищена енергетична незалежність України. І коли мільярди доларів платяться за енергоносії країні-агресору і Білорусі. Ну і не тільки. Саме тому депутати Європейської солідарності сьогодні прийшли до ДБР і будуть вимагати право невідкладного прийому у керівництва ДБР для того, щоб зареєструвати заяву про скоєння кримінального злочину.